Наступна пісня і наша остання на сьогодні пісня буде присвячена всім нашим українським дівчатам, тому що українські дівчата найкращі у світі. Зараз буде пісня про справжній український жіночий патріотизм. Що таке чоловічий, ми знаємо. Шабелюки, гой, пішли рубати ворога, так? А що таке жіночий патріотизм? Це, не зважаючи ні на що, залишатися тут і народжувати не яничарів десь там за кордоном, а справжніх козаків. От про це для вас наші найгарніші, найталановитіші, найпрекрасніші жінки, дівчата, дівчаточка. Пісня під назвою «Мусила». Mm-hmm.